Свою 8-му золоту медаль на чемпіонаті світу з параатлетики виборола запорізька спортсменка Марія Помазан. На змаганнях у Парижі 16 липня дворазова паралімпійська чемпіонка штовхнула ядро на відстань 12 метрів 84 сантиметра. Сьогодні в коментарі Суспільному розповіла, спочатку повномасштабної війни не припиняла тренувань. Ми в квітні почали їздити на тренувальний збір в наш центр інваспорт. Це якось нас, може, збудоражило, що ми повинні так і пішли вже накатом. Тому що спочатку, звісно, як і всіх, був шок і не знали, що робити, що далі. Я б настраювала собі далі результати. Хотіла свій рекорд чемпіонату побити, але і тут дуже класно виступила. Марія Помазан каже, свою перемогу присвятила Збройним силам України. Якби не наші захисники-захисниці, ми б нікуди б не поїхали. Я не знаю, були б ми взагалі б збірні, живі і в безпеці. Тому обов'язково їм, в першу чергу, вони наші янголи, охоронці. Хочеться зробити максимально, щоб весь світ і весь світ знав, що таке, що коїться в Україні, що в Україні дійсно йде війна. Зараз додому приїдемо, буде відпустка і далі підуть у нас тренувальні збори і далі у нас планується чемпіонат світу, потім паралімпійські ігри.